Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 листопада. Сьогодні у випуску. Держава скорочує видатки на субсидії. Чи вистачає сумчанам на оплату комунальних послуг? Охтирські рятувальники здійснили мрію особливої дівчинки. Міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика стартував у Сумах. Чи всі будинки у Сумах із теплом? Чому мешканці деяких багатоповерхівок не можуть скористатися справними ліфтами? Та скільки сумчан обрали сімейного лікаря? Детальніше у сюжеті. Сьогодні всі будинки, які обслуговує Суми Теплоенерго та котельня північного промвузла, підключені до опалення, повідомляють керівники підприємств. Опалення включено всіх споживачів в зоні і Суми Теплоенерго, і котельня північного промвузла. При наявності звернення виїжджаємо всі організаціями, які експлуатують внутрі будинкової мережі. Внутрі будинків є ситуація, де перепланування, проводять регулювання. Проводимо роз'яснювальну для роботу мешканців. Тепло сумчани отримали. Проте у деяких будинках міста вже довгий час не працюють ліфти. Підйомники, говорять люди, технічно справні. Але у багатоповерхівки не подають комунальну енергію. Справа в тому, що частина будинку створила ОСББ, а іншу обслуговує ЖЕК. На будинок одна щитова, один живлячий кабель. Первоначально, коли ще документи ми знайшли саме раніше, десь 98-й рік, про те, що це рахувався 249-й житловий будинок. Потім це перевелися дві різних адреси, тобто Дем'яна Кравченка 16, Івана Сірка 16 і 14. Тобто одна щитова на них. Для того, щоб в одному створили ОСББ, в другому залишився Рубін. Це все треба розділити. Для того, щоб розділити будинок якимись частями, потрібно, ну скажімо так, мільйонні капіталовкладення для того, щоб розділити ці мережі. І я розумію, що люди виходять в ОСББ, я б все-таки закликав би, щоб, якщо ви створюєте ОСББ, то потрібно створити ОСББ в цілому в будинку, але не в її частині. Тому що тут і ви не зможете ці роботи профінансувати, і бюджет не зможе виділити необхідну суму дуже швидко для того, щоб ці роботи зробити. Нараду спільно із мешканцями та представниками Суми обленерго міська влада обіцяє у вівторок. Субсидії на опалювальний період нараховано для 35,5 тисяч сумчан. Минулого року за три місяці їх нарахували для 98 тисяч. В листопаді місяці, тобто в поточному місяці, ми будемо проводити розрахунок уже на повний місяць листопад, і кожна сім'я отримує в платіжках суму субсидій, яка буде їм нарахована з урахуванням повного місяця і надалі на інші місяці. Також 5286 осіб отримали невикористану суму субсидії на загальну суму 5,3 мільйона гривень. Суми у десятці міст України за кількістю підписаних декларацій із сімейними лікарями, повідомляють у відділі охорони здоров'я. На сьогодні такі угоди вже уклали 58,5% сумчан. Тоня Бурзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Проект держбюджету на 2019 рік, поданий Кабміном на розгляд Верховної Ради, передбачає скорочення видатків на субсидії майже на 16 мільярдів гривень. Чи вистачає коштів на оплату комунальних послуг і на чому доводиться економити, ми запитали у сумчан. Ну, звісно, ні, ну кому вистачає? Я не знаю, кому вистачає. Ну, кому не вистачає, пенсія маленька, мені ще її не тут. На чому економимо? На питанні. Одягся взагалі ми не говоримо. За одежду. От зайшла, внукам купила, от це, от, що все канді купиш, то я кажу, спасибо, що це до, за 3-5 рублів. А остальное, де можна купити сапожки, теплу одежду, це все, попробую за що купити. Дочка працює на одну зарплату, що це 3,5, батько помер в январі, і як жити? Не вистачає, не на що. От, допустим, за отоплення, допустим, я на другій групі, я отримую. І плюс отоплення дуже дорого, плохо дуже. Плюс в одному, що магазин підеш, хліб дорожає, як сказати, ну, все підряд. На харчуванні, ну, стараємось закупляти тільки основні продукти – хліб, молоко. М'ясо не покупаємо часто. Я субсидію не отримаю,
тому проти субсидій. Ну, вважаю, що люди в нас, звісно, бідні. І треба, якщо б були гарні зарплати, не було б субсидії. Тому все залежить від економіки. Тому буде гарна економіка, треба працювати. І все, більше виходу немає у нас. На всьому. Буквально на всьому. І на піші, і на одяганні, і на обуві. Ну, на всьому буквально треба економити. Тим більше, що і діточки ростуть. Вистачає. Наші батьки заробляють. Мужія. Чоловіки. Добре. Мясо покупаємо дуже рідко, м'ясні продукти, молочні продукти дуже рідко. Поїздки собі організовуємо, теж намного реже не можемо поїхати. Ну, практично на всьому приходиться. Також і на одежді, і на обуві, на предметах личної гігієни, на всьому. Вистачає, звичайно, вистачає зарплати і наводити з цього приводу якийсь страх, я думаю, не потрібно. Наприклад, моя мама, у неї субсидія, вона взагалі вже декілька років взагалі ні за що не платить. Ні за електрику, ні за газ, хоча живе в селі, в районному центрі, і газу топить газом. Звичайно, доводиться економити, звичайно, у неї є дрова, і вона, коли потрібно, підтоплює. Але так, щоб це було смертельно, я би не сказав. Звісно, не вистачає, дітям вистачає. Одній бабусі тільки на лікарство виходить 2000, 5000, от лежала в лікарні, 5000 йшло з серцем. Молочні продукти відмовляємо. Однозначно, это значит и масло, молоко, там кефир, вот. Мясные то же самое. Вот то изредка покупаем там куриные ножки, там все такое, сам подешевле. А остальное, колбасы мы ее не видим. Ну, короче говоря, хлеб тоже дорогой. Охтирські рятувальники здійснили мрію особливої дівчинки. Вихованка Охтирського центру соціальної реабілітації прагне стати пожежником. Тож надзвичайники вирішили влаштувати їй справжній сюрприз. Хлопчик, мені дуже подобається. Знаєш, що ми хочемо тобі запропонувати? Провести цей день як справжній рятувальник. Будеш? Так! Анастасія Шандиба мріє стати рятувальником. Усі твори дівчинки про роботу пожежників, розповідають однокласники. Ми з Настею навчаємось з першого класу. Вона дуже відкрита дівчина, дуже гарна, нікого ніколи не просить в біді. Вона нам завжди розповідала, що вона хоче стати пожежником. Настя – одна з 76 вихованців Охтирського центру реабілітації для дітей-інвалідів. Кожен прожитий день – це диво. Такі дітки повинні знати, що цей світ наповнений добром і усмішками, що радість, щастя і наша любов, підтримка завжди-завжди поруч. Аби створити для особливої дівчинки диво, адміністрація реабілітаційного центру і школи, де навчається Анастасія, звернулись до місцевого відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми не могли не відгукнутись на дане прохання та не влаштувати цій дівчинці свято, про яке вона так давно мріяла. Тому ми вирішили зробити їй сюрприз і влаштувати екскурсію та провести цілий день у нашому підрозділі. Замість занять у школі Настя відправилась до пожежної частини. Мені показали, як гідрант, як каска, як пожежна форма одягається, як тривога. Дівчині розповіли, як отримують виклик про надзвичайну подію і реагують на нього. Продемонстрували сучасне оснащення автомобілів. Це просто справжній рай. Після екскурсії і святкового сніданку у пожежній частині дівчинка відправляється на виклик – гасити пожежу. Анастасія пройшла навчання і приборкала вогонь, тож отримує сертифікат юного рятувальника і подарунки. Я тебе поздравляю, Анастасія. Пожежний автомобіль, як ми обіцяли, каска пожежна, сахіра пожежна, вогнегасник. І даруємо ж тобі каску і краю. Це все також залишається тобі. Це все залишається тобі. На подвір'ї школи, куди дівчинка приїжджає на пожежній машині, однокласники зустрічають її оплесками. За матеріалами обласного управління ДСНС – АТІВІ. Перш
Перші громадські читання до Дня української писемності та мови пройшли в Конгрес-центрі СумДУ. Говорили про національну ідею, її складники та значимість для українського народу. Конкурс імені Петра Яцика, диктант національної єдності, а також перші в Україні громадські читання під назвою «Мова як основа української національної ідеї». Усі ці заходи влаштували на Сумщині з нагоди Дня української писемності. Учасники читань – студентство, науковці, громадські та релігійні діячі. Ну, в принципі, я вчуся на філолога, тобто тому я буду майбутнім вчителем української мови, і я дуже сподіваюся, що наше майбутнє покоління буде цінувати більш українську мову, буде більш шанувати і поважати, і основне – це розмовляти українською мовою. Підтримка ініціатив молоді, спрямованих на національно-патріотичне виховання – одне із державних завдань. Тому, говорять в обласному профільному управлінні, на такі проекти витрачають більше половини коштів, виділених на заходи молодіжної політики. З 5 числа у нас спільно з громадськими організаціями, за ініціативи громадськості, розпочалося дослідження мовно-культурний компонент як основний елемент ідентифікації національної свідомості. Тому ми, як представники державної служби, як представники виконавчої влади, максимально налаштовані підтримувати саме такі проекти і ідеї. Світлана – доповідач від Вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Сьогодні її виступ присвячений збереженню нематеріальної культури Сумщини. Від покоління до покоління, від діда і прадіда, ми вчимося співати, танцювати, справляти свята, розуміти і цінувати, навіщо нам обряди, звичаї, наскільки це важливо було для наших пращурів. І все це робимо ми українською мовою. Аби продемонструвати усім присутнім зразок нематеріальної спадщини, колектив Вищого училища мистецтв виконує автентичні українські твори. Як результат громадських читань планують провести обласний колоквіум науковців, основні тези якого присвячені українській національній ідеї. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. 19-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика стартував у Сумах. Честь відкрити мовний марафон вперше випала обласному центру. Урочисте відкриття заходу в театрі імені Щепкіна зібрало поважних гостей, серед яких заступник міністра освіти і науки України. Міжнародний конкурс імені Петра Яцика уже 19-й рік поспіль об'єднує знавців української мови. Перші змагання відбулися у 2000 році на Черкащині, батьківщині Тараса Шевченка. Відтоді урочисте відкриття конкурсу відбувається в різних областях. Кожна область розпочинає в себе як розпалювання олімпійського вогню і дає сигнал для всієї України – конкурс розпочати. Принципово важливим моментом, власне, засадничим цього конкурсу є його масовість. Всім. Це не олімпіада, де відбирають найздібніших, де шукають лінгвістичних геніїв. Ну, правда, як у нас знайдеться, ми теж не відмовимося від нього в нашому конкурсі, ми його в герб конкурсу помістимо. От. І це 19-й рік. І нарешті Сумщина приймає конкурс і дасть сигнал всій Україні. Це дуже почесно проводити такі конкурси і проводити такі відкриття. У нас весь період буде тривати ця почесна місія, і ми також будемо брати участь у закритті цього заходу вже в Києві, в академічному театрі. Патріотичний мовний марафон започаткований у 90-х з ініціативи мецената канадського бізнесмена українського походження Петра Яцика. Після його смерті організатори проєкту «Ліга українських меценатів» та Міносвіти України вирішили, що захід носитиме ім'я відомого українця. Він є одним із тих українців, хто відмовився бути бідним українцем. Він став мультимільйонером і він заснував багато благодійних фондів, які по всьому світу підтримували розвиток української мови, які підтримували вивчення і дослідження української історії. Дуже знаково, що в цьому році він стартує саме на Сумщині, яка є одним із культурних центрів України, яка тісно ідентифікується як саме українська земля. Тут бере багато початків української культури. Учасники конкурсу, який покликаний підвищити престиж української, переконані – перемога не головне. Важливі отримані знання та внесок у розвиток рідної мови.
Я живу в Україні, українська мова для мене дуже важлива. Головне завдання цього конкурсу – це поширення найбільше української мови серед молоді, тому що це зараз дуже важливо в нашій ситуації. Особлива шана тим, хто підготував учасників конкурсу – їх наставникам. Сумщина багата на таланти, Сумщина земля, яка дала світу багато генів, з якою пов'язані такі супер, я би сказав, таланти і генії, як Давид Бурлюк, як Чайковський, як Чехов, як багато інших. Ті, які або народилися на Сумщині, або знаходили тут натхнення. Те, що двоє стали переможцями туру і сумчан, також говорить про те, що Сумщина, вона просто-напросто є небайдужою до літератури, і багато людей цим цікавиться. А якщо подивитися на повний зал, то ми побачимо, що люди, які люблять літературу, люблять рідне слово, а якраз сьогодні і такий день рідного слова, то ми просто дивимося, що Україна дійсно не те, що не вмерла, а літературна Україна, вона живе, література Сумщина, вона живе. Дуже приємно, що 19-й конкурс сьогодні проходить на Сумщині, в прикордонній області. За це дуже таке велике спасибі організаторам, тому що ви підіймаєте дух і впевненість в завтрашньому дні. І я хотів би сказати слова вдячності вчителям, педагогам, які вкладають свою душу у власних учнів, студентів, для того, щоб вони підтримували, розвивали українську мову. Конкурс знавців української мови проходить у 4 етапи. Перший відбувається на рівні навчальних закладів, потім талановитих мовознавців обирають у містах та на обласному рівні. Заключний етап визначає переможців на національному рівні. Підсумки конкурсу підбиватимуть у столиці в середині травня. Головний приз – президентська стипендія. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.